Друзі, всім вітання! Вашій увазі пропонується Volkswagen Passat B7 в кузові Universal 2012 року випуску з двигуном 2 літра дизель на автоматичній коробці передач. Автомобіль був привезений з Франції з рідним пробігом 184 тисячі пробігу. Є фаркоп, є задні парктроніки. Дуже гарний екземпляр, 100% рідний пробіг, б'ється по German центру. На автомобілі встановлена зимова гарненька гума, титанові диски. По салону все цивільно, чистенько. Ось так все виглядає. Автомобіль на середній, я би сказав, комплектації. Стеля майже ідеальна. Все працює. І є одна фішка дуже гарна в цього автомобіля, про яку я трошки пізніше розкажу. Ось коробка передач, магнітола, клімат-контроль. Доволі гарний автомобіль. Як ви знаєте, трохи тяжко знайти таку машину з рідним пробігом. В основному всі вони змотані, тому що це дизель. Навіть не 184, а 183 тисячі пробігу. 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, автоматичне світло. Ну, коротше, все стандартно тут. Центральний замок, мультикермо. Так, камера заднього виду є тут чи немає? Ні, немає. Є парктроніки спереду, ззаду, потім безключового доступу, зрозуміло, немає, електроручник, автохолд, бардачок, два підстаканники, шторка. І давайте подивимося про основну фішку цієї машини, це її обслуговування. Це те, що вона була обслужена. Як ви знаєте, машини ці дорогі трохи в обслуговуванні, якщо все підряд робити, але от даний екземпляр був обслужений. Коротше кажучи, автомобіль повністю обслужений, взагалі нічого не треба робити. Як то кажуть, сів-поїхав, купив, сів-поїхав. Для себе я б, звісно, таку машину розглядав, тому я і вам показую цей автомобіль. Як ви помітили на своєму YouTube-каналі, я далеко не кожну машину показую. Є тут підкрас один чи два, згодом пройдемося по кузову. Нас трошки обманули, ми привезли машину, вона мала бути без підкрасів, але європейці обманули. І є пару підкрасів, але не критичних. В плані їзди взагалі жодних питань немає, підвіска взбита, нічого, як я вже сказав, робити не потрібно, автомобіль гарно набирає швидкість. Ну і, друзі, давайте пройдемося приладом, подивимося, яке лакофарбове покриття в даного автомобіля. Капот 125, 132, 118, праве переднє крило 101, 118, права задня дверка 127, 118. 118, права задня дверка 149, 166, задня права сторона також фарбована, 153, 160, 165, дах 141, 152, задня кришка багажника 105, 112, 112, 103, ліва сторона 124, 112, 112, рідна, ліва задня дверка 122, 134, 125, передня дверка 125, 126, 132. Ну і переднє ліве крило 132, 119, 111. Ну і, друзі, забув сказати, що вартість даного автомобіля 12 800 доларів, але можливий торг, якщо він буде обґрунтований. Мої контакти ви можете знайти в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.